Небесна сотня, ми, котрі тут стоїмо, котрі боролися пліч-опліч на Майдані, хто як міг боролися за нашу спільну мрію, сьогодні прощаємося зі своїми побратимами. Аби я міг вільно і гідно працювати в нашій омріяній Україні, пролилася кров, загублено життя сотні ангелів, покалічено тисячі побратимів. Їхня смерть не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність за долю України, за майбутнє її народу. Восьмий десяток. Галицькі ангели. Галичина завжди славилася своїми героями. Січові стрільці, УГА, УПА, знову поповнилися небесні сотні, між ними і галичани. Ніякому окупанту не вдалося із цих людей відібрати прагнення до свободи, любов до рідної української мови, народних звичаїв та традицій. Тому я від сьогодні, дивлячись у обличчя галицьких ангелів, обіцяю, на Україні із громадянами України говоритиму тільки українською мовою. Де б не був, мандрував чи працював, збережу звичаї рідного краю. Я підтримую україномовні видання національного виробника і вимагатиму перекладу фільмів на українську мову. Щоб галицькі ангели знали, ми розвиваємо рідну мову. Небесна сотня, смерть цих героїв не буде даремною. Дивлячись у їхні очі, я беру на себе відповідальність за долю України, за майбутнє її народу. Людина проти системи. 40 днів тому пішов із життя калушанин Ігор Дмитрів. Його життя обірвало 4 кулі снайпера, під які він потрапив на Євромайдані у Києві. Доля Ігоря змінила долю України і змінила долі людей, які його знали, яким він був дорогий. Безперечно, осторонь цієї трагедії не залишився, мабуть, жоден калушанин. Але втрата стала наче лакмусовим папірцем, і враз стало зрозуміло мотивації людей, які перебували на передових Євромайдану у Києві у Калуші. Без сумніву, жоден із бійців Небесної Сотні не їхав до Києва за власною вигодою. Не для цього, без сумніву, їхав на Майдан і калушанин Ігор Дмитрів. Молода, енергійна, працьовита людина, так згадують Ігоря родичі і друзі. Народився і виріс у Калуші, у сім'ї зростало двоє синів, двоє різної вдачі. Брат Микола старший від Ігоря на 3 роки. Переконує, що хоча Ігор і був молодшим, та мав більш твердий і більш рішучий характер. Можливо, тому що з дитинства хлопець доглядав за хворим батьком. Можливо, саме ці складні обставини сприяли тому, що відчуття братерства прийшло до Ігоря і Миколи дуже рано. Ця біда так якби нас сплотила разом. Ми вже відтоді відчували, що це таке братство. Мама вже нам розказувала, як ми ходили в садок. От. Вертаючись з садочка, там чи якісь цукерки лишались, чи ще щось, чи яблуко, ми обов'язково ділились. У нас такого не було, що, наприклад, я щось маю, і я собі його сховав або ще щось. Я обов'язково приносив додому і по-братськи маю. Все ділились. Так у нас в житті склалося, що от все, що ми маємо, то не було чогось одне. Це було наше.
В Ігора був більш твердіший характер. Ігор був такий більш хвильовитіший, більш, як росіяни кажуть, настойчивий. Та, ну, саме тому, що йому більше приходилось бути з батьком. Він бачив, як батько в лікарні був, і більше припадало йому ці всі такі нестандартні ситуації, тому що я, як навчався у Франківську, ну, от догляд за батьком хворим, це все було покладено на Ігорові плечі. Крім того, він ще навчався тут в Стефаника, і навчання, і догляд за батьком, і у нас ще була присадибна така ділянка, що і обробляти потрібно було. Ну, Ігор, можна сказати, з молодих років привчався бути самостійним. Його до цього мама привчала, тому що, ну, їй так склалося, що більшість часу доводилось бути за кордоном. За кордоном для того, щоб можна було утримати нашу сім'ю, і батькові на лікування потрібно було грошей. І вона бідно старалася, щоб, ну, могла забезпечити нас якісною освітою, щоб ми мали якийсь шлях в житті. От і склалось так, що можна сказати, що левову частину всіх оцих клопотів, це все було звалено на Ігорові плечі. Ну, це його загартувало, після цього він став людиною вольовою, з таким твердим поглядом в майбутнє. Він знав, що він хоче, він знав, як цього можна досягти. Ну, і він робив все для того, щоб це було. Він був веселою людиною, він любив потанцювати. Любив, коли до нього приходили гості. Можливо, це не дуже подобалося його сусідам, але в всякому разі він, не можна сказати, що був такою закритою, замкнутою людиною. Друзів в нього було дуже багато. І от просто в нього була така якась риса характеру, яка до нього привертала людей. От він міг завоювати довіру людини, там, проспілкувавшися з нею буквально пару хвилин. Для нього не було якоїсь такої проблемою, щоб там підійти і заговорити з незнайомою людиною. Він був товариський, він був компанійський, він був виконавчий. Добрий, тому що, ну, коли би я не звернувся з яким проханням до нього, ну, він не відмовляв. Він був взагалі нормальний хлопець, але риси були такі, що він, по-перше, він казав правду всім. І оця правда деколи вилазила йому боком, але я є майже такий самий, і мені теж. Мені це дуже подобалось. Він говорив неважливо кому, навіть неважливо і на вік деколи. Це може, ну, якось. Але він говорив так, як він думав, і так, як він це. І він брехати не любив. І плюс, що він був ще дуже, як вам сказати, не то, що вірною людиною, він своїх не кидав ніколи. Це щоб він десь, ну, кинув якийсь, при якихось, не поміг тобі в якісь тяжкі ситуації. Він міг не прийти на день народження сказати, що не маю часу, але якщо тяжка ситуація, він прилітав в будь-який час і допомагав. Чи можете пригадати якийсь такий випадок, коли реально вам поміг Ігор, чи, можливо, десь і просив про допомогу вас? Ну, випадок один такий є, ну, як сказати, то випадків тоді було багато, але такий, що найбільше мене, ну, я мені запам'ятався, це випадок, як от в нього в селі є брат вдовгий в Войнилівській. Його десь там, ну, в клубі були, обіжали десь його там, ну, і в той день його були там побили, скажімо так. І дзвонить мені Ігор і каже, треба їхати, допомогти, наказати, скажімо так, чесно, наказати тих людей, які побили мого брата. Я кажу, їдемо, а хто каже, їде? Кажу, я, ти і ще один такий Жора. Кажу, що троє їдемо? Каже, а там ціле село. Він каже, ну і що, каже, зато за нами правда, каже, їдемо. Ну, ми їхали, ну, ми сиділи, ми нічого не говорили до Негівців, то що в Негівцях потім, ну, Жора придумав, що ще заїхати в Негівці там, сказати хлопцям, що їдемо в сусіднє село їх виховувати. І тоді нам помогли вже місцеві, скажімо так. Але то, що він не боявся взагалі нічого тоді, і так, як завжди і було. Ну, а я вже, скажімо так, як то, Його сила підтримувала і мене. Ну, якщо вже не боятися, то не боятися. Ми ще б боялися, але ми знали, що то треба зробити. Практично кожного літа він з братом приїжджав до нас в село, там, звідки я родом, з Долинського району. І зважаючи на те, що я молодша сестра, на 6 років від нього молодша, майже 6, то він в селі, в нього літо проходило як звичайно сільської дитини. Він пас корови, ходив по гриби.
Дуже сильно таким його хобі лишався ліс, природа. Це для нього завжди було хобі. Він ніколи від цього не відмовлявся. От якраз друг його і розказував, що вони хотіли після Майдану поїхати в гори. Любив дуже річку, плавати в річці. Він страшно любив. Я пам'ятаю, він старший був, десь йому років, напевно, було 13-14, а я менше. У мене така заздрість дитяча була. Він вміє так гарно плавати і пірнати, а я не вмію. І я так просила його, щоб він мене навчив. Ну, ще не сама навчилася пізніше, але оцей момент, коли він вмів, а я не вміла, я це дуже добре пам'ятаю. І ще пам'ятаю такий епізод. Я так само, як виросла в селі, любила до нього приїжджати в гості. Він був старший, і відповідно в нього інтереси трошки з моїми різнилися, але я пам'ятаю, як напрошувалася до нього в компанію піти погуляти з ним, з його друзями. І пам'ятаю, ну так, не докладно, але просто пам'ятаю його компанію, як його сприймали. Він завжди був душею компанії. Його любили, його поважали, і мені здається, що без нього компанія як така не була компанією. Хоча вони дружили всі між собою, вони гарні стосунки, і я впевнена, що вони залишаться гарні стосунки, але він був тією такою частинкою, що їх всіх єднала. І ще так само пам'ятаю, він один, можливо, з небагатьох чоловіків, яких я знаю, він любив квіти. І так, будучи ще підлітком, я пам'ятаю, приїжджала до нього додому, так на підвіконні, в нього було дуже багато щепок, вазонків, розсаджені вони по окремих, одні в менших горшках, одні в більших. Так все акуратно і дуже-дуже так делікатно все це зроблено. І він, от, будучи вже на похороні, в нього вдома величезний вазонок мандарин, який мав плоди. Це його рук. Його рук праця, яка не залишилася безслідною. Любов до землі вилилася не тільки у те, що Ігор Дмитрів захоплювався садівництвом, але, мабуть, у те, що мріяв звести власний будинок, тому рано почав працювати. По закінченні школи вступив до Калузької філії Прикарпатського національного університету імені Василя Стефаника. Проте за рік перевівся на заочну форму і почав заробляти гроші. Власне, хапався за будь-яку роботу, проте із часом зупинився на будівництві. Їздив на заробітки за кордон, а також по великих містах України. Можливо, саме там і зросла і зміцніла його мрія, чоловіча мрія про власний будинок. Хоча будівельна справа, якою займався Ігор Дмитрів, була не з легких, проте він усе ж зумів навчитися і побудувати будинок самотужки. Будинок, де планував оселити матір, яка заробляла гроші за кордоном, де мріяв, щоб жила і його власна сім'я. В нього з дитинства була прив'язаність до землі. Він любив працювати на ній, любив обробляти. Ну, бачите, це напевне, в нього передалось по маминій лінії. Мама теж дуже прив'язана до землі, і Ігор дуже до того якось трепетно відносився. Він міг зайти на город і там аж до вечора сидіти, там в обід міг прийти, ну, там пообідати, міг і не прийти, якщо багато роботи. Так, він дуже хотів жити в селі в Копанках. От коли в 2005 році мама придбала земельний участок собі, ну і по сусідству хотіла, щоб він був, так, він зразу взявся активно за, так якби, розбудову будинка. Спочатку ми починали разом, потім я вже трошки відлучився, тому що в мене, так якби, і сім'я появилась. Він починав спочатку і аж до кінця. Він паралельно що робив, там ще й жив. Так, ну і можна сказати, що хата виросла на його плечах. Мама допомагала фінансово, він більш роботою. Він не був з таких, що там
хотів собі попідкувати або ще щось. Він хотів сам, ну можна сказати, що сам все робити. Хата виросла з фундамента аж до самого даху. Це можна сказати його руками. Він мав кроликів, любив дуже кури, свого собаку. У нього собака найліпший друг був. Він його лічив, він з ним ліз, йшов гуляти. Йшов, коли йшов до річки, все його там купав. Дуже любив все своє. Природу любив, землю любив, любив життя, любив сонце. Любив риболовлю. От як тільки появлялася якась можливість, ну, він старався там взяти або з друзями поїхати, або з собакою. У нього баркас кавказець, такий, до якого він дуже-дуже прив'язаний був, ну і собака так само до нього. Він любив прогулюватися лісом з собакою. Гриби. Ми часто з ним теж їхали на гриби. Ну, що ще? Ну, спорт. Спорт раніше був, та він займався активно тренажерами, ходив, займався. Ну, це коли був вільний час. Після того, як він перейшов в Копанки, ну, як такого вільного часу у нього не було, тому що йому довелось працювати, він хотів довести до закінчення оцей мамин будиночок, щоб мама, коли повернулася з Італії, ми планували, що цього року вона повертається, і щоб вона вже зайшла в свій будинок, щоб вона вже більше не їхала туди, вже хватить того, що вона скільки років там провела, щоб вона просто відчула, що, ну, що вона вже забезпечена, що їй вже не потрібно десь робити, що можна віддихнути. Він будівельником якби по освіті не є, але він вмів робити, бо, ну, він вчився, він мусив вчитися, бо якби з грошей не було так багато грошей, щоб будуватися. Він будував то дов, він будував то майже все сам. Він вмів все робити. Я що йому допомагав? Ну, ми там каміння йому допомагав дістати, от ракушняк з Криму везли ми сюди, бо він хотів збудуватися з екологічною чисткою, бо там воно дуже добре для здоров'я. Потім у колодязь ще допомагав рити. Ну, але я вчився, скажімо так, він вчився в тих майстрів, які до нього приходили, а я вже вчився, скажімо так, в нього. Він ще вас щось і навчив, мабуть. Я щось і навчився, ще встиг навчитися в нього. Ну, він хотів дуже добудувати, він хотів добудувати дві, він навіть дві хати там будував, одну більшу, одну меншу. Бо він хотів, щоб мама з татом жили собі окремо в хаті, але, як ви знаєте, тато помер рік назад майже. Ну і а тепер і він, і я вже не знаю. Окрім роботи, були і захоплення, гори. Товариш Ігоря Володимир Шульган пригадує, що здолати 10-15 кілометрів для друга не було проблемою. Енергійні чоловіки навіть складали плани, куди піти у гори цього сезону. Тож прихоплені із напівспаленого будинку профспілок у Києві шматки карематів, щоб за можливості зручно було будь-де сісти, стали б саме у нагоді. За злим збігом долі, за таким карематом, прив'язаним на спині, калушанина й упізнали. Але тоді таке майбутнє не зміг би передбачити ніхто. Натомість весела вдача, життєва енергія, активна позиція, здавалося б, стелили перед ним світлі життєві перспективи. Ігор вчився і працював, і згодом, здобувши освіту юриста, активно намагався знайти роботу за спеціальністю. Брат Микола каже, це йому майже вдалося.
І якби до роботи чоловік став хоча б на тиждень раніше, то, може, і не поїхав би у Київ, і його б не наздогнала куля снайпера. Тим часом, не маючи можливості боротися за справедливість як професійний юрист, Ігор Дмитрів подався до Києва боротися як чоловік, як громадянин. Уперше Ігор Дмитрів поїхав на Майдан у січні. Кілька днів проживши у Калузькому таборі, тоді, коли Майдан був відносно мирним, вирішив, стояння на місці ситуацію не змінить. Треба сили радикальної. Другий раз, як ми вже їхали оцей, от, то він подзвонив мені ще днем і каже, я би їхав в Київ. Кажу, та ми їдемо ніби, але місця, ну, я не знаю, ми вже записалися від одної цієї, ну, від політичної партії, скажімо так, що їдемо, що там типу, всі ці їдуть, свої ніби як. Кажу, але якщо буде місце, я тобі подзвоню. І місця не було, я йому казав звернутися в штаб самооборони, штаб опору, диктатурі. І він якраз туди вже їхав, я йому подзвонив, бо з нами одна людина, ну, відпала, бо в нього якісь, ну, вдома якісь обставини. І Ігор поїхав з нами. Він ж, ми його ще чекали, він ще доїжджав з Копанок на таксі. Приїхав він без нічого, він не мав ні каски, ні шльома, ні щита, нічого він не мав. Ми йому вже тут дали якусь каску, хоча б таку будівельну. Ну, як ми і поїхали в Київ. А приїхавши в Київ, ми з ним пішли, от в перший день ми пішли от на барикади, то ми принесли свій бочку. Він став на бочку, кидав, коротше, каміння в беркут. Бо він, ну, любив він десь на реці, чи ще десь він камінці любив кидати, шапки, як то кажуть, пускати. Він добре кидав. І я його прикривав щитом, він мав ще один щит, я йому прикривав ноги, він прикривав себе, і я йому шукав такі камінці, якраз, щоб він міг, як кажуть, докинути. І так ми майже цілий день там ходили, то колеса носили, то ще щось. Ну, сидіти він не хотів, сидіти, каже, оце от. Бо були такі люди, які приїжджали, сиділи по півдня в палаці. Сиділи там, пили чай, ну, і вони сиділи і щось говорили про політику, а він хотів її творити, скажімо так. Володимир Шульган товаришував із Ігорем Дмитрівим 15 років. Знаючи його характер, стверджує, рушаючи до Києва на підмогу краянам, були впевнені, що точно перебуватимуть на передовій. І якщо молодим чоловікам тоді затьмарювали очі жага боротьби за справедливість, то все ж доля посилала свої сигнали. Микола Дмитрів застав брата практично на порозі, коли той виїжджав до Калуша. Може, і тоді з'явилося тяжке відчуття, але, схоже, найгірше довелося собаці Баркасу, який був дуже прив'язаний до господаря. Собака ще й дотепер тяжко переживає. Сусіди можуть сказати, що вечорами він виє. Він виє, і от коли 18-го числа Ігор поїхав на Київ, собака, от я ще тоді був в Ігора, ми якраз з ним зустрілися, ну, на дверях. Я заходив до його хати, бо я ще там мав деякі справи доробити. А Ігор виходив, і от він мені каже, я їду на Київ. Ну, для мене це так, якби, ну, не то, щоб шок, ну, здивування. Але я, знаючи Ігоровий характер, то якраз тоді по телевізорі показували, що зараз, що на той момент щось там Беркут дуже почав агресивно себе поводити. Ну, я знав, що Ігор рано чи пізно він не буде спокійно дивитися. Він поїде туди, де треба, де потрібна чи його допомога, чи таких, як він. Ну, і щоб відраджувати так сильно, ну, я знав, що це так якби і не дуже дасть результат, тому що Ігор, якщо вже щось вирішив, він це обов'язково зробить. Ну, і так сталося, що коли він поїхав, Баркас лягнув. Ні 19-го, ні 20-го числа він нічого не їв. Я Ігорові дзвонив по телефону, казав, ну, Ігор, така ситуація, що Баркас, ну, не встає, це по-перше, не п'є води і не їсть. Він каже, що, ну, пройде через деякий час. Ну, 20-го числа, десь біля 7-ї години, от, собака відчула, напевно, що Ігора немає, цілу ніч. Цілу ніч сусіди казали, що він вив, і заспокоїти його не можна було. Менше-більше він почав харчуватися і підпускати так до себе, це коли Ігора поклали в яму. А до того часу він нічого не їв і не пив. Він лежав в вольєрі і не звертав ні на кого увагу. Люди ходили, він просто лежав. Thank you.
і це кажуть, десь, можливо, доля людину якось попереджує про це. От кажуть, Ігор, навіть автобус спеціально чекав на Ігора в Калуші. Власне, десь мала їхати інша людина і в один в останній момент. Чоловік той відмовився, і Ігор зголосився їхати. Ось, чи можливо десь було якесь таке перечуття недобре? Чи можливо десь було якесь, можливо, і сам Ігор якось так досить тривожно ставився? От кажуть, є такі знаки, які посилає доля. Ну, я вже, не знаю, я вже, напевне, говорив, що от після першого Майдану, коли Ігор повернувся, десь пройшло, напевне, 3-4 дня, мені приснився сон. Сон, що от ми з Ігорем так якби працюємо, і от потрібно зробити там роботу на дуже стрімкому даху. Ну і Ігор, знаючи те, що ну, я не то, що боюсь, але я не люблю висоту, він каже: «Коля, ти мене притримай, а я вилізу, я сам все зроблю». Ну і от я так як стою біля віконної рами, в руках шнурок, ну і Ігор поясом прив'язався до шнурка і виліз на дах. Я чую, що от по дасі хтось з'їжджає. От я стараюся той шнурок стиснути, але я стискаю тільки зовнішню оболонку. А сама серцевина, я чую, що в мене з-під рук ну, вискальзує, я нічого не можу зробити. Ну, Ігор зривається. Зривається, я ну, цей сон я Ігорові розказав, він так посміхнувся. Ну от, я його хотів стримати, тому що ну, кожного разу, коли він їхав, ну, зранку, в обід і вечір, тільки якщо якісь новини я знаю, я зразу йому сідаю на телефон, я зразу йому дзвоню, кажу: «Ігор, там то-то, будь обережний, туди не йди, бо там бачили». Ну, так само, це те саме було 20-го числа. Я включив телевізор і на каналі «Експресо» показували, як «Беркут» міняє дислокації, виставляє снайперів на Інститутській. Ну і от десь в районі пів 9-ї години я дзвоню до Ігоря і кажу: «Ігор, по телевізорі показують, що на Інститутській снайпера. Що ви робите?» А він каже: «Ми зараз відбиваємо атаку і підемо в наступ». Я ще його попросив, кажу: «Ігор, на Інститутську не йди, тому що там, ну, то показували людей з снайперськими гвинтівками». Він каже: «Добре», і виключив телефон. Ну, це було десь в районі 9-ї години. Коло 10-ї години відбувся перший дзвіночок мені. Подзвонила тітка, сказала, що вона дивиться 24-й канал, там уже шукають Ігоря. Ігоря і Володі Шульгана, що вони пропали, щоб вони звернулись до палатки. Я спочатку, ну, тітка, може щось там, вона дуже то якось бурхливо сприймала, може там однофамільці або ще щось. Я сам включив телевізор, ну і дійсно, там шукали вже Ігоря і Володю. Я пробував дзвонити, телефон не то, щоб був виключений, просто абонент не відповідав. А в той день, коли вже був розстріл, 20-го числа, то ми пішли, ми там були ну, майже з самого ранку. Ми верталися, але в основному були там. І... Де це сталося? Це біля Жовтневого сталося, так? Наскільки відомо? Ні. Це було на центральній барикаді біля арки оцієї, не арки, як то називається, той монумент. Ну там щось. Я не пам'ятаю, як він називається. Арка? Це арка Дружби народів? Ні, не арка, а тут ну, на Майдані. От. Ну це колона, так? Так. Біля цієї колони, ми, оця була барикада, ми були на цій барикаді, от, прямо на ній. І потім почали стріляти із філармонії, почали якісь такі гранати кидати в нас, що щити підлітали на 10 метрів, і ми навіть не пам'ятали, що то сталося. І тоді почався, і тоді ми почули постріли з нашої сторони, були якісь постріли, навіть то були постріли, що були взриви, і потім почали скорі, почали мигалки, і «Беркут» почав відступати вверх по Інститутській. І все, барикаду прорвали, і ми побігли. Я біг взагалі, я не мав ні щита теж, і Ігор теж не мав. Ні, Ігор мав щит, але він, ну я не бачив вже, він мав такий маленький щит.
І ми побігли вперед. Я хапнув якусь дошку, просто ніс її перед собою, щоб у мене, ну, бомба, якщо стріляти. Бо ми думали, всі боялися гумових куль. Ніхто ж не думав, що буду стріляти бойовим. Ми боялися, думали, щоб тільки в лице не попали мені. Я біг з якоюсь такою дошкою метровою перед собою. І побігли. Ми добігли до годинника цього з трави там. Так, до того годинника, до цієї барикади. І все, і там якийсь сотник був, крикнув, давайте закріпимося тут, закріпимо барикаду. Я побіг по якоюсь дошкою, розвернувся, а його вже нема. Ми тоді вже знайшли йому залізний шлем, коли ми вже ходили, в перший день ми приїхали, ми знайшли йому залізний шлем, бо він був в тому будівельному, він просто як кидав каміння, він злітав з нього. І все, і ми пішли тоді, я тоді почав бігати, шого шукати. Я добіг, я біг довкола тої барикади і думав, де він? Ну, вперед я не міг, бо вже хлопці побігли вперед, я не знав, бо я навіть щита не мав. Я чогось надіявся на той щит в час, бо ми думали, що то гумові кулі. І потім почала стрільба і почали вже тоді носити поранених і вбитих. Я побіг, трошки відійшов назад і по тим сходам там наверх до Жовтневого побіг. Так, і все, Ігора вже тоді не було. Я так, та, я по відео потім дивився от по цим, що я був навіть скорший, ніж він. Він ще був біля, його вбили, бо ми знайшли відео десь біля того готелю Аркадія, його там вбили. А я побіг поверх з якоюсь такою, ми знайшли такий щит залізний, то ми троє його несли, то біля мене з краю хлопця вбили зразу в голову, а цього, що збоку по плече йому черкнули. І ми поняли, що стріляють не спереді, а стріляють по нам зверху, з України, снайпери. Ми просто той щит підняли над собою і побігли вже до Жовтневу. Ми йшли, а потім вже побігли і кинули потім щит у бік, самі забігли вже в Жовтневі. І все, і потім вже в Жовтневому я бігав, я шукав біля Жовтневого, я вже не знав, куди бігти. Я ж думав, що піти туди, і думав, що взяти щит. Взяти щит і думаю, йду до нього, бо щось на щит була надія. Як я вийшов з тим щитом і знайшов вже щит, я бачив, як стоїть якийсь мужчина. Він був в бронежилеті, він був щитом, отако руку тримав. То йому пуля прийшла через щит, пробила бронежилет, пробила його, і ззаді з бронежилета вилетіла в нього. Ви зрозуміли, що це вогнепальна зброя все-таки? Ні, я вже зрозумів давно, але ми думали, що, що щит що якось допомагає. Але я зрозумів, що якщо прибуває насквозь, то взагалі нема чого бігти. Я вже почав шукати. Я би думав, що він може відступив десь, може ще щось. Я вже був, я бігав від українського дому, коли там прийшли тільки люди. І я ще був, коли на Грушевського люди, коли відсунули ВВшників, але я його так і не знайшов. Потім мене ж об'явили, потім, що його разом зі мною шукають. Знайшов мене один чоловік з Калужських і повів мене назад. Я кажу, його немає. І ми тоді пішли шукати. Каже, його нема, каже, але купа трупів. Я думав, що ранені, а то каже, купа трупів, лежать біля України, каже, біля готелю Козацький. Я почав вже тоді шукати, бігати, шукати його. Я обдивився всі тоді трупи, де мене пустили, бо то я так поняв, що я не всі бачив, бо ще його в КМДА знайшли десь в підвалі. Коли його принесли, як, я не знаю, так і не вияснив. Але я обдивився всі, то ми так його не знайшли. І потім я сказав своїм хлопцям, прийшов до мене старший нашої групи, каже, коротше, хлопці, я кажу, щоб ми їхали геть, бо тут стріляють, людей вбивають, каже, кажу, їдьте, кажу, забирай пацанів, кажу, їдьте, а я лишаюсь, буду його шукати, бо каже, я його не лишу, бо я мушу знайти його. Потім він прийшов через 10 хвилин, сказав, що хлопці його послали, сказав, якщо не їду я, то не йде ніхто, і будуть шукати всі. Я десь годину думав довго. Я був ще в шоці великому, бо то ж купа крові, трупи всі носили, або попри профспілки бувші, через нашу носили теж палатки. І потім я сказав, коротше, їдемо, і якщо знайдеться, то знайдеться, каже, а як ні, то будемо готуватися вже до похорону. Але ніхто не вірив, всі думали, що він поранений, бо хтось навіть сказав, що десь в Києві лікарні. І вже на виїзді з міста, бо нас якийсь вивозив киян, ми навіть його не знаємо. Він там, я просто дав йому потім свій номер, кажу, що як буде десь в нас, щоб передзвонив. Якийсь простий киянин на якомусь бусі, він казав, я навіть не знаю, хто він. І він нас вивіз до тих автобусів, які стояли, то вже в автобусі нам подзвонив хлопець з палатки нашої, казав, що знайшов його в КМДА в підвалі, і то він ще не був певний, добре. Він був один з тих, хто їхав з нами, оті 7 чоловік з Калуша, а він його знав один день, бо з них всіх знав його тільки я. Така історія. Я спочатку хотілося вірити в краще. Я думав, може Ігор зайнятий, може він там батарейки розрядилися. І не відповідає просто. До нього дзвонили, до Володі дзвонили. В нього аналогічна ситуація. Знаючи, що вони двоє, я думав, вони двоє, двоє, один буде за одним приглядати. Сталося так, що вони розділилися, і я зразу після
після другого оголошення, що Ігоря не можуть знайти, я і Ігоровий товариш Іван, ми вирушили в штаб. Ми сюди приїхали в штаб. Я просив надати будь-яку інформацію, з ким я можу зв'язатися в Києві, для того, щоб уточнити, чи звертався Ігор до цієї палатки, чи не звертався, тому що в мене телефон так само обривався. Всі, хто дивилися, старалися подзвонити мені, сказати, попередити. Але я, що найбільше мені, і найстрашніше було говорити з мамою. Тому що вона бачила, в неї там Віталій теж показували всі оці кадри, показували, як беркути знущаються, і вона не могла додзвонитися до Ігора, і все, що вона не додзвонюється до нього, вона зразу до мене. Чи я щось знаю? Ну що я міг їй сказати? Я сказав, що зранку дзвонив, що в нього все добре. Заспокоював її тим, що там просто глушать сигнали, і вона не зможе з ним ніяк встановити контакт. Ну а сам в той момент шукав, дзвонив на Київ, дзвонив до комендантів, просив, щоб вони повторили оголошення, повторили, щоб Ігор передзвонив мені, тому що ми хвилюємося, не тільки я один. Це, можна сказати, що всі знайомі, близькі, всі дзвонили, питали, як Ігор. Ну, як такої інформації мені не надали, сказали, що там дуже великі втрати. А у штабі, власне, коли ви в Калуш приїхали, вам допомогли? Хоча б інформацію надали? Телефоном мені допомогли. Дали мені листочок, де є представники Калуського штабу в Києві. Та, ну, розуміючи, яка там ситуація, там, ну, вони не могли якось так все лишити і займатися Ігорем. Там, крім того, і наступ, і поранених було багато. Ну, от єдине, що вони мені сказали, що вони Ігора шукають, ну, і що він не звертався. Володю сказали, що Володю Шульгана бачили, ну, але самого бачили без Ігора. Ну і все, я тоді записався зразу, щоб на слідуючий день їхати в Київ, я хотів шукати його. Я з Іваном записався в районі десь півсьомої години. Мені подзвонили і сказали, що вроді Ігора знайшли і що зараз їдуть на впізнавання. Ну, я ще до останнього не хотів вірити, що це Ігор, але товариш Ігор Олег, зайшовши в КМДА, там були три трупи, першого побачив Ігора. Микола Дмитрів пригадує, що тієї ночі йому наснився сон, де Ігор поряд із батьком. Часом страшну звістку дізналася уже вся родина. Вірилося не завжди, вірити не хотілося. Коли емоції трохи відступили, почалося усвідомлення реальності. І почалося розуміння невідворотного. Розуміння того, що сталося, і того, що статися не встигло. Крім розпачу, довелося приймати і багато раціональних рішень. Крім того, із Італії привезти сина в останню дорогу поспішала мати. І доля наче розкаялася за вчинене, і наче боялася тої зустрічі матері з сином, посилаючи перешкоди на шляху – від відсутності квитків до нельотної погоди. Але змінювати вже було нічого. Далі що? Далі був дзвінок. Він мені подзвонив, сказав. Все.
почав обдзвонювати родичів, подзвонив до мами, сказав, як сказав, що Ігора більше немає, що його застрелили, вона виключила зразу телефон. Через хвилинки 3-4 подзвонила, сказала, може, то не Ігор. Ну, вона ще не вірила до кінця, доки я не поїхав в морг, доки я не передзвонив, я сказав дійсно, що це Ігор. Вона і зараз це дуже, дуже якось погано усвідомлює. Вона коли зайшла до хати в Копанки, весь час озиралась на двері. Вона ще чекала, що Ігор зайде. Емоції намагалися приймати безліч важливих рішень. Слід було водночас вирішити багато питань: їхати до Києва, забрати тіло брата до Калуша, зустріти із Італії матір Ігора. Тим часом у державі панувала паніка, непевна ситуація на дорогах до столиці, суперечки у лавах самих очільників революції, які вже тоді давалися в знаки. Тодішня влада, нехай навіть останні дні, але все ж намагалася показати свою зверхність. Тож знадобилося чимало раціональних рішень. І, безперечно, знадобилося багато допомоги. Її Микола Дмитрів шукав як міг. Звертався до людей, які у місті мають владу і авторитет. Нині зізнається, зрозуміли його не всі. Перша ніч, от як тільки ми отримали інформацію про те, що Ігора немає, було важко, була і неясність, як ми маємо це тіло доставити. Тому що в Києві і так ми по телевізору показували, що дуже якось прискіпливо ставляться до автомобілів, які з Західної України приїхали. І от як тіло довести, ми спочатку планували, що ми будемо брати машину вже з Києва. Тому що я думаю, що ніхто би не хотів своїм власним транспортом їхати туди. Вночі був дзвіночок, і люди сказали, що в біді нас не залишать, щоб ми звернулися зранку в поліклініку на Грушевського, що там нас буде чекати машина, що тіло доставлять. По дорозі безпосередньо вже на Київ. Зателефонували. Ігор Степанович сказав, що вже займається, якраз йде процес підготовки документів для того, щоб ми могли отримати Ігора, щоб доставити його сюди. Коли ми приїхали в Київ, Ігор Степанович нас уже чекав. Це вже можна було сказати, що це вже ніч, тому що в 11:30 ми тільки забирали Ігора з моргу. Процесом підготовлення документів, там домовина, транспорт – це все завдяки Ігору Степановичу. Він з нами разом повертався вже з тілом сюди, в Калуш. Психологічна підтримка, матеріальна, тому що я думаю, що людина, яка з нами пробула стільки, ну, ми ні за документи, ні за що ми гроші не платили. Тобто це все допомога його. Доставка мами, квиток з Італії теж він зробив. Ну, це просто було так якби чудо, тому що пару хвилин, і вже не треба чекати неділю, не треба чекати 2 дні, щоб виїхати з Італії, а мама виїжджає на другий день. На другий день, це буквально через 8 годин, вона буде в літаку, і через 11-12 годин вона вже в Україні. Це 2 дні, знову, які подарували для того, щоб мама могла скоріше побачити сина. Доставка
літак прилетів в Київ, мою маму зустріли. Завдяки Ігору Степановичу посадили на літак в Калуш. Психологічна підтримка. Людина приходила, і телефонує, і величезна. Величезна, я дуже вдячний, і не тільки я, і мама. Якби не підтримка така, я думаю, що це б було набагато складніше і важче для нас. Мамі просто, чим це дуже добре, тим, що дали зрозуміти, що в цій біді, яка сталася, ніхто не залишить її один на один з цією проблемою. І дали зрозуміти, вона побачила, вона дуже спочатку переживала, вона не знала, як це буде відбуватися. Вона боялася, щоб коли ми приїдемо в Київ, щоб з нами не трапилось те саме, що з Ігором. Тому що там показували, що в Києві твориться страшні вбивства. А тут вона приїхала, вона відчула, що дійсно, що в цій біді вона не одна, що люди підтримують, і все набагато простіше буде з допомогою чужих. Є ще, відповідно, і комітет опору диктатурі. Яка з їхнього боку допомога була? З комітету, дзвінки. І там, чесно, не хочу брати на себе гріх, якщо я там щось пропущу. І матеріальна допомога теж була. Тут нічого. Можливо, ще я більш займався такими організаційними питаннями, мені треба було десь туди поїхати, сюди поїхати. Можливо, до мами підходили і говорили, І ще така є одна вагома людина, як народний депутат України. Чи пробували звертатися від КАП? По крайній мірі, я не мав з нею ніякої бесіди. Дзвінків я не дзвонив. Мені не приходили дзвінки від неї. Є ще у народного депутата помічники, їх кілька осіб працює, четверо, якщо я не помиляюся. Я знаю, що була грошова підтримка. А щодо такої, мені інформація така не приходила. До мене, по крайній мірі, не зверталися, і якоїсь інформації я вам сказати не можу. Основна допомога завдяки міському голові Ігору Степановичу. Вся левова частка проблем, яка була з доставкою, з організацією Ігора в Мінералі, з місцем поховання та це все Ігор Степанович взяв на свої плечі. Тим часом Ігоря Дмитрєва проводили в останню путь побратима на Євромайдані, а відтак відправили до Калуша. Про те, що буде організоване прощання, знало все місто. І все місто у той день ніби затихло, або ж люди почали говорити тихіше, незважаючи навіть на те, що саме та субота, 22 лютого, стала переломним днем у долі України. Днем, коли нарешті із непроглядної тьми виступило світло, і навіть радість від того, що банда таки втратила позиції, і подив від скарбів відкритого для огляду Межигір'я, люди, калушани, намагалися не показувати, наче боялися порушити спокій Ігоря, якому, як і іншим полеглим на Євромайдані хлопцям, завдячували тоді каскадом оптимістичних новин. У квіткових кіосках Калуша виник дефіцит гвоздик. Люди просто розкупили ці квіти, якими традиційно вшановують героїв. Людей багато було, так? Чесно кажучи, на той момент я якось не думав про те, що тут буде багато народу. В мене було одне переживання, як перенесеться мама. Тому що склалося останнім часом так, що кожного разу, коли вона поверталася на Україну, хоронили там її маму. Того року вона приїхала, похоронила чоловіка нашого тата. І тепер вона приїжджає, хоронить сина. Я дуже боявся, що це може якось її дуже боляче травмувати, щоб вона нормально це просто сприйняла. Серед тих тисяч людей, які прийшли попрощатися з героєм, було і кілька, які мислили прагматично. На долі цієї людини спробували шукати славу певні політичні сили і конкретні люди, які якнайдужче шукали свою причетність до самої персони Ігоря. Відтак відразу на похороні було публічно оголошено приналежність героя до однієї із політичних сил, хоча не всі навіть із найближчих родичів цьому повірили. Чесно кажучи, я не вірю, що він належить туди.
Тому що, ну, не пасує. От в моїй свідомості Ігор і політична партія, вони якось не співставляються, не дорівнюють одне одному, чесно. І я думаю, що це більш, швидше всього ж це якась спекулятивна така інформація, що це швидше всього, що роблять собі лице на цьому. І я не знаю, я не розумію просто таких людей, якщо чесно, і ну, я не вірю в це, чесно. Я не вірю, що негативно ставлюсь до них, і так не може бути, так не має бути. Це неправильно. Кажуть, що він був в їхніх лавах, але я його питався, він ні разу з ними не їздив нікуди, ну, на якийсь, навіть на Київ. Він навіть не був їхньому штабі. Може, він подавав колись якісь через брата свої документи. Ну, вони прийшли в пов'язках свободи. Вони почали там, ну, грати кіно, що вони будуть нести. Я кажу, ви ще прапори зараз тут розставте, кажу, і почніть тут ходити кричати, що то все ваші. Це не є правильно, я рахую, що на такому якійсь справі нема. Хоча він їхав теж з політичною партією, і всі хлопці, що нести, вони всі в одній політичній партії, скажімо так. Я навіть не буду називати, бо це не потрібно, це не є, щоб піаритись місце, скажімо так. На справедливість та річ, до якої чоловік був надзвичайно чутливим. Насамперед, це виявилося у ставленні до несправедливості суспільно-політичної. І з кожними виборами Ігор Дмитрів входив до складу виборчих комісій, працював спостерігачем, траплялося навіть очолювати комісію. Проте із конкретною політичною силою, як стверджують близькі, він себе ніколи не пов'язував. Політичну активність і боротьбу за добру долю України вважав за свій громадянський обов'язок. Хоча насправді офіційно Ігор Дмитрів таки був членом однієї із політичних партій. Рідний брат Микола Дмитрів стверджує, записався до лав партії, вперше перебуваючи на Майдані. Не приховує, рішення брата викликало подив. Не можна робити рекламу на чужому горі, тим більше на крові. На крові будь-якої людини. Це раз. По-друге, так, Ігор був зареєстрований в партії «Свобода». Він туди долучився от при першому візиті на Майдан. Там був наш двоюрідний брат Василь. Вони там деякий час провели разом. Чому він це зробив? Ну, напевне, на те була його воля. Тому що Ігор був такою людиною, що заставити його робити щось проти його волі, ну, було дуже важко. Ігор, коли ще перший раз був на Майдані, ну, він старався вивчити дійсно ту структуру, що там відбувається. От в мене навіть збережені його є листівки от після першого приїзду. От як ми бачимо, він і в охороні був, був волонтером і був в самообороні. Крім цього, неодноразово, коли я йому телефонував, він брав участь в Київському автомайдані. От навіть коли я йому дзвонив, він казав, що от зараз він їздить, вони патрулюють певний район. Там були напади оцих тітушок. От, і вони слідкували за порядком. За порядком в районі. Також, що ще можна сказати, що Ігор вивчав, ну не то, щоб структури, він хотів просто для себе визначити, що і хто хоче дійсно для України того кращого і дійсно стоїть за ідею на Майдані. Він з товаришем навіть проводили таку акцію, затримували, ну це не Ігорова ініціатива, він там просто був так якби співучасником, вони повинні були затримати мародера. Це людина, яка там, напевне, або кошти якісь привласнила, або ще щось. І от така ситуація була, що от ця людина, яка крала, була в кафе. Ну і от самооборона хотіла просто, щоб це було ну, не якось так дуже проафішовано, щоб він вийшов і його культурно взяли, щоб не було там ніякого ні скандалу, ні нічого. І от
будучи в кафе, Ігор теж зайшов, щоб бачити, як це все буде відбуватися. Ігор каже, я тільки замовив каву, чую, відкриваються двері. Заходить дуже багато людей, всі в цих балаклавах. Правий сектор. Правий сектор. І це дійсно, по його словах, це дійсно дуже організовані, виконавчі і ідейні люди. Вони підійшли чемно, попросили цього дядька встати, зразу попередили, хто вони такі, щоб він з ними пройшов. Ну, бачучи це, Ігор якось, ну не знаю, не то, щоб пропитався їхнім духом, ну він відчув, що це дійсно люди, які переживають і хочуть щось зробити. Він після цього зайшов до них на барикади, там вони тримали три барикади, підійшов до хлопців, так не так просто було туди до них попасти. Він спитав, чи може їм щось потрібно. Вони сказали, ну якщо там можеш, іди візьми там нам якісь речі. Тому що Ігор, коли заступав на барикади, вони там чергувалися через пару годин. Оці, що були в правому секторі, у них там набагато жорстче. І вони, можна сказати, основний перший удар йшов на них. І ну, там не було таких вольностей, як в нас, от, що 4 години продежурив, ти собі міг піти там чи в КМДА відпочити, чи в профспілки. Там набагато більш дисципліна була. І от з колегою вони пішли в профспілки і почали просити якісь там змінні речі, там носки, там нижню білизну для цього. Ну, на той момент Ігор вже казав, що там було не зовсім все так, як показували по телевізорі. Каже, там говорили, що немає, що закінчилося. Ну, притиснувши, там попросивши ще людей, він дійсно отримав ті речі, і вони віднесли до правого сектора. Тобто ви десь сподівалися, що брат такий був, що не буде сидіти, що він десь буде завжди упасти? Я за це і переживав. Я за це найбільше переживав, бо знаючи Ігоря, я знав, що він не їде туди, так як інші, там співати, кричати «ганьба» біля сцени. Я знав, що Ігор, коли приїде, він зразу йде туди, там, де треба. І от коли ми приїхали в Київ, то зустрівши нас, Ігор Степанович сказав, що дійсно Ігор, от коли тільки приїхав, в Калузькій сотні було дуже мало народу. Ну, не знаю чого, так склалося, що не дуже багато було народу, люди були виснажені, тому що потрібно було стояти довго. І каже, от коли Ігор приїхав, каже, це дійсно людина, ну не то, щоб без страху, але він зразу на передову. Рідні і друзі довго шукали відео з останніх хвилин життя Ігоря Дмитрєва. Нарешті його таки вдалося знайти. Причому простежити його останній шлях – на барикади, а потім назад із барикад, на руках у бойових побратимів. Вочевидь, калушанин був поранений одним із перших. За однією із версій, його доправили до будівлі Київської міської державної адміністрації ще живим, адже мертвих зносили відразу до моргу. Проте 4 кульові поранення не залишали йому шансів на те, щоб вижити. І особливо обурює той факт, що Ігор загинув від бойових куль, будучи фактично беззбройним і, можливо, навіть не усвідомлюючи усієї загрози. Зрештою, навряд чи можна встановити усі деталі смертей бійців Небесної Сотні. Але природна жорстокість системи, яка перейшла всі межі тоді на Майдані, уже не викликає страху, не викликає розпачу. Вона може викликати тільки хвилю ненависті. Хоч не буде брати яму.
Мамо, я не вернусь, я до кінця тут буду. В моїх роздертих грудях час зупиняє плин. Знаєш, ця смерть комусь правди уроком буде. Вірю, діждеться суду кат, що мене убив. Мамо, страху нема. Страшно лише убивцям, зло їх спотворить лиця, наче гіркий дурман. Довго їм ця зима буде кривава сниця, спалахом блискавиці. Мамо, їх жде пітьма. Рідна моя, не плач, буде катам розплата, нині сумне, та завтра вітер розвіє дим. Спалимо геть дотла на волелюбних ватрах наші одвічні грати, трішки лишень завжди. Мамо, мамо, прости мені, як пробачала часто. Знаєш, не страшно впасти, гірше, коли проспав мить для звитяг борні. Мамо, мамочко, мій обрій гасне, я відчуваю ласку світлих очей Христа. Я навіть спочатку плакала, але якихось таких відчуттів, як крім ненависті, такої навіть не... Не такої яскравої ненависті, а такої ненависті, яка затаїлася там десь далеко в такому куточку. Я просто боюсь цієї ненависті, яка може виплеснути десь, якби я побачила, якби мені просто пальцем хтось показав, хто. Я чесно, я не знаю, що б я зробила з тим, хто його вбив. Мені Ігор не снився жодного разу. Хоча, ви знаєте, я далеко і глибоко в душі дуже його прошу про це. Можливо, для того, щоб заспокоїти себе, але з другого боку, я стараюсь про це часто не думати, щоб не тривожити його душу. Але мені здається, що він зі мною попрощався. Чого? Коли привезли тіло, це, здається, неділя була, як мали перевозити тіло з Калуша в Копанки,
то я зранку умивалася, і на мене впала зубна щітка моєї дитини. При тому, що вона стояла далеко, і вона на таких приліпках. Вона на мене впала, і якось, знаєте, я відчула якусь таку, як спокійні, якийсь такий, як якийсь дотик до себе, і мені якось так стало легко, ну, відносно легко, наскільки це може бути легко. Відчула, що він був, що він просто як був біля мене. Ну, не знаю, він не сниться мені, але був момент, в який він мені снився. Правда, він нічого не говорив. Ну, як снився, можливо, це моя десь бажання, десь фантазія, але мені здається, що це був такий сон. Я його бачила, але без слів, без будь-яких дій, просто обличчя було. Він снився, наскільки мені відомо, своїй невістці. Коли ще тіло до похорону, він питався її, чого ви мене вділи в цей костюм, коли я хочу військової форми. І ми з чоловіком, це така моя постанова, що я зроблю все для того, щоб було так, як він хоче. І ми поїхали, ми знайшли людину, яка нам просто віддала форму. Чоловік просто займається цим професійно. Форму, взуття, ремінь. Ми поставили йому в труну. І після того він нічого більше не, ну, душа, напевно, заспокоїлась, так йому, напевно, стало краще. Не знаю. Хоча, ви знаєте, знаючи, наскільки він був педантом, наскільки він був охайний, я коли побачила його чорні руки, які, напевно, навіть якби мив і шурував щіткою, їх би не відмив. Я так само для себе зробила висновок, йому поставила в труну салфетки вологі, бо я, ну, це можливо самозаспокоєння, але що би він мав, бо я знаю, що він був чистюлею. І він має, йому там добре, він повідарав там руки. Сестра Галина Артиш упевнена, якби брат був живий, то нині він би перебував у лавах самооборони чи Національної гвардії. Словом, не стояв би осторонь нині, коли існує зовнішня загроза державі. Наразі ж він є одним із бійців Небесної Сотні, новітнім, не книжковим героєм України. Героєм новітньої України. Уроки, які він виніс нам, людям, українцям, зрештою, калушанам, є дуже свіжими і дуже болючими. І від того вони, мабуть, є і дуже дієвими. Не можна сказати, що в такому повсякденному житті Ігор був, ну, там, підірваний чи ще щось. Він був звичайною людиною. Зустрівши його на вулиці, ви б ніколи не сказали, що ця людина може зробити якісь такі, ну, чи неправомірні дії, чи навіть якісь такі рішучі. Це просто от настільки... Настільки це в нього вже було в крові, оця ненависть і ця боротьба, потреба в боротьбі з людьми, які поступають нечесно до українського народу, які його просто принижують, які не рахуються ні з чим і ні з ким. От настільки ця ненависть була в нього глибоко в крові і хотілося змін. Хотілося змін, і він ці зміни хотів зробити. Ну, там не тільки він, там було багато людей. От саме завдяки таким людям, які приїхали і зразу на передову, саме завдяки таким людям Майдан, я думаю, що так довго і простояв. Тому що якщо б цих людей не було, якщо б всі хотіли так дружно стояти і колядувати, ну, я думаю, що цей би Майдан уже давно розігнали. Пам'ять про Небесну Сотню, вона повинна залишитися. Вона повинна залишитися не тільки через те, що там загинули, там, ну, наприклад, мій брат або ще щось. Вона повинна залишитися тому, що політики, які зараз при владі, повинні знати, що не буде вже цього народу, який сидів з опущеною головою і закривав очі на все. Вони повинні знати, що так само, як ця сотня зробила, тепер буде робити український народ. Народ український заслужив, щоб він мав кращу долю, щоб до нього прислуховувалися. І оця згадка завжди має бути. І я б хотів, щоб це було, ну, скверик вулиця чи вулиця. Хай буде ця пам'ять про людей, які віддали своє життя не за власну вигоду або там за якісь почесті. Він, їдучи на Майдан, він не чекав нічого. Він їхав, бо він знав, що якщо не він,
ну то все одно хтось має це робити. І він їхав захищати. Ніхто не хотів бути героєм, ніхто не хотів вмирати, ніхто не, ну, навіть ми бігли, ми навіть не думали, що там таке робиться. Якби нам хтось сказав, ніхто буде не біг, скажімо так чесно. Не було вже нікого, ні керівників, ні сотників, все рвануло і побігло. Куди вони всі ділись, де та вся організація, я так і не зрозумів. І то, що вшановують їх, це дуже добре. Вшановувати, як ви кажете, барельєфи, пам'ятники, от, називати вулиці. Але основне вшанування їхньої пам'яті – це має бути наша боротьба в подальшому. Здаватися ні в якому, ви самі бачите зараз, в якому стані Україна, що ворог сходу перепре на нас всіма силами і навіть не встидається то показувати. Основне вшанування пам'яті не забувати. Не забувати робити кожен день щось для того, щоб їхня смерть не прийшла марно. Наразі Ігореві Дмитрієву присвоїли звання почесного громадянина міста Калуша посмертно. За ініціативою побратимів із партії «Удар» буде встановлено меморіальну дошку на фасаді будинку, де Ігор мешкав у Калуші. А сусіди у Копанках ініціюють перейменування вулиці, на якій жив Ігор Дмитрів, його іменем. Також є ініціатива обладнати у Калуші сквер Небесної Сотні, де поряд із бойовими побратимами пошанувати і пам'ять калушанина. Проте усі сходяться на думці, що найбільш гідним пошануванням буде вчинок. Вчинок у потрібний час, який уже настав. Здається, Шевченко писав, що будемо завидувати, настане час, що будемо завидувати мертвим. І от, дивлячись на це все, мені от реально стає десь так трошечки... Ну, не можу сказати, що зависно, але спокійно, з Богом, з миром поховали. А хто його знає, як буде з нами? І найстрашніше те, що кожен має сім'ю, дитину, відповідальність якусь. І в цій ситуації, навіть маючи, якби мали всі зброю, от зі зброєю нічого не зробиш. Просто нічого не зробиш. Але вірте, я зробила після смерті такий висновок для себе. І я думаю, він залишиться зі мною, ну, це такий кардинальний і радикальний висновок і зміна в мені. Якщо люди не боялися загинути, якщо вони йшли, я більш ніж певна, що вони знали, на що вони йдуть, на смерть, ми не маємо права боятися сказати, вийти, ми не маємо права дати хабар, ми не маємо права взяти хабар. Вони там на небі, вони просто за цим спостерігають і, ну от дійсно, боятися ми не маємо права. Не той час, щоб боятися. Голубко, не плач, так судилося, ненько. Вже слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся в сон твій тихенько. Розкажу, як мається в домі новім. Мамо, не плач, я поверну весною у шибку пташинкою в тарість твою прийду на світанні в садок із росою, а може дощем на поріх упаду. Чорну хустину за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошу.
смертельна, уже не болить. Ти знаєш, матусю, й тут сумно буває.